Вони конкретно що і шептали. А якщо вона нас тонне на стіні? Ще ту боти. Казали, не пенсал, забри. Схоже, ми ти тоді завід ті рази, ти ж пішов. А що вспомірав? Що б вони що паліли? Узбирти п'ячей. Ти не хоч доля фоль. Не конкретно що? Ай, вам мене. Если завершили, имею со мной расправу. Закладываю.